На 2 місяці під варту без права внести заставу. Такий запобіжний захід Вінницький міськсуд обрав усім 45 захопникам зернотоку в селі Метанівка. Напередодні їхні справи слухали одночасно в кількох залах суду. Нагадаю, сутички зі стріляниною в фермерському господарстві на Вінниччині сталися в середу. Селяни боронили зернотоку від приїжджих озброєних чоловіків. У результаті 6 людей зазнали поранень. Начальник обласної поліції Юрій Педос розповів, затримані стверджують, що їх найняв підприємець із Кропивницького охороняти зерносховище. Кримінальне провадження відкрили за статтею про хуліганство. Покарання за нею передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.